Відволікається від процедур і навчається навіть під час лікування. У Дніпрі працюють дві школи супергероїв для дітей з важкими захворюваннями. Їх створили в міських медзакладах. У спеціальних кабінетах здобувають знання діти віком від 3 до 17 років. Проводять уроки вчителі, вихователі та корекційні педагоги. Українській літературі, а от Пантелеймон Куліш для нас створив перші українські абетки. Вже 2 місяці у школі навчається Єлизавета. Ділиться – улюблені предмети – математика, історія та фізика. У майбутньому дівчинка мріє стати стоматологом та пояснює, чому. Те, що я один раз брати зуби і ти подумала, що от краще б я вміла їх назад ставити? Да. За однією партою з Єлизаветою Влад. Хлопчик каже, вже знає, ким хоче бути. Я хочу стати юристом. Ілі стоматологом. Тому що там хорошо платять. На уроках діти вчать предмети за шкільною програмою, а от дошкільняти займаються образотворчим мистецтвом. Наприклад, роблять віночки. Так, це будь ласка, переходимо до наступного. Так, наступний колір, який у нас? До процесу долучилася й ведуча Наталя Мосейчук. Вона – голова піклувальної ради школи, а також кураторка. Разом із дітьми робила віночки та ляльок-мотанок. Мені подобаються діти, а з ними можна робити все, що завгодно. Знаєте, єдине, що я ще не зробила, я ще не навчилася грати в теніс, хоч мені обіцяли. Та як і обіцяли, з одним із учнів закладу Наталія все ж зіграла в теніс. У цих закладах діти можуть перебувати на стаціонарному лікуванні декілька місяців. Бувають випадки, коли вони втрачають навички комунікації та соціалізації. Тому школа супергероїв – це чудова нагода, аби запобігти цьому, зазначають лікарі. Те, що наші діти більшу частину свого дня зайняті і зайняті тим, що їм цікаво, це робить їх дитинство в наших умовах, я думаю, щасливим. З лікаркою згодна і завідувачка освітніх центрів. Каже, після виписки діти надсилали листи про те, що сумують за школою. Вони всі до одного відчувають себе невідірваними, вони відчувають себе в контакті з соціумом, вони спілкуються з вчителями, вони спілкуються з однолітками. Тут протікають абсолютно такі самі процеси, як в звичайній школі, тільки цілий день. Діти тут знаходяться з вихователями, з вчителями від самого ранку і до вечора. Школа супергероїв – це мережа безкоштовних державних закладів. Нині вони працюють в Києві, Житомирі, Львові, Харкові та Дніпрі. Найближчим часом також планується відкриття у Кривому Розі. Даниїл Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».